Загалом в Україні понад 100 тисяч дітей інваліди за зором, 1000 з них сліпі. А щороку реєструється близько півмільйона діток із пониженим зором. Найчастіше трапляються випадки аномалії рефракції – оптичної системи ока, котрі потребують корекції зору окулярами. Таких серед пацієнтів-офтальмологів майже половина. Аномалії рефракції – це захворювання, які зв'язані із зниженим зором. Іноді теж батьки дуже пізно звертаються у зв'язку з тим, що я не знаю, звідки це вони читали, чи знають, чи хтось сказав, що треба звертатися тільки тоді, коли вже ближче до школи, коли дитина може знати букви чи картинки. У нас є маса методів, якими ми можемо приділити гостроту зору без букв, без картинок. Найбільше занепокоєння викликає короткозорість та далекозорість. Через досить велике шкільне навантаження, наявність комп'ютерів майже у кожній оселі, діти молодших класів починають переобтяжувати зір на близькій та далекій відстанях. А ще батьки дещо рано дарують дітям мобільні телефони з іграми на крихітному екрані. Більшість діток в очках, в окулярах, буквально місяць тому закінчився поглиблений медичний огляд, і це маєте результат цього огляду, де окулісти рекомендували діткам носити окуляри. У класі, де 28 учнів, близько 9 з них мають проблеми із зором. У більшості виявили захворювання очей тільки після обстеження, яке нещодавно проводили у їхній школі. Лікарі ж запевняють, уникнути патології зору можна. Усе залежить від батьків. Вони вже повинні занепокоїтися, коли їхня дитина починає примружувати очі під час перегляду телевізору чи роботи за комп'ютером, скаржитися на біль, часто сльозотечу, нервові скорочення ока. Уже якщо вибирати між всіма, то вибираємо, звісно, комп'ютер. І то комп'ютер має бути дозовано. По-перше, на определеній відстані від очей до комп'ютера має бути не менше 70 см. По-друге, кут теж має дуже велике значення, кут, під яким дивиться телевізор, комп'ютер. Якщо дитина сидить на маленькому стільчику і комп'ютер високо, цей кут теж впливає негативно на гостроту зору і на розвиток органу зору взагалі. Фахівці ж рекомендують перевіряти зір у дітей у пологовому будинку у 3 місяці, в 1 рік, у 3 роки, перед вступом до школи і кожні 2 роки у навчальному закладі. Ну і, звісно ж, дозувати проведення часу перед телевізором чи монітором комп'ютера чи екраном телефона. До того ж, зараз є багато якісних окулярів для гаджетів зі склом, що захищає очі.